Російська авіація продовжує нести втрати. Цього разу українські захисники знищили літак дальнього радіолокаційного виявлення А 50 у районі Азовського моря. Сьогодні вечором російські пабліки рясніли повідомленнями про збитий літак. Спочатку окупанти намагалися виправдатися, стверджуючи, що літак приземлили дружнім вогнем з боку окупованого Маріуполя. Проте їм не сила визнати. Що українські захисники знову продемонстрували свою силу і майстерність, збивши цю непереможну ворожу пташку. Офіс президента України також відреагував на цю подію. Глава Офісу Андрій Єрмак лаконічно прокоментував літачок це чергова гучна перемога українських збройних сил, яка свідчить про їхню стійкість та відвагу. Ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!